Вітаю вас, дорогі друзі! Ласкаво просимо до мого каналу Аксюша 2000. Сьогодні я малюватиму акварелью моїми новими пензликами від компанії Golden Maple. В мене залишилася остання сторінка в альбомі, і я вирішила заповнити її океанським краєвидом. Зараз ви бачите на екрані ці пензлики. Вони просто красунчики, ворса гарної якості. Я довго шукала якісні, бюджетні, натуральні каланкові пензлики. Зазвичай такі пензлики набагато дорожчі. І ви можете ці пензлики придбати за кращою ціною. На сторінці artgoldenmaple.com при оформленні замовлення введіть код Оксана, все англійськими літерами, і ви отримаєте знижку 20%, і це круто. Сьогодні я використовую фарби Невської палітри. Вони не входять до кадру, але ж вони там. Спочатку я зволожила робочу поверхню. Починаю з неба. Перший легкий шар світло-блакитного відтінку я використовую кобальт, а потім зверху додам ультрамарин. Недалеко, праворуч від центру, я хочу залишити білу пляму. Пізніше я впишу туди бризки хвилі, що розбиваються об скелі. На мій смак, цей пензлик маленький для такого формату, але він добре справляється з цією роботою. Як ви бачите, він набирає в себе багато води і легко ковзає по поверхні паперу. Я поступово додаю більше синьої фарби. Це вже ультрамарин. У мене палітра, як завжди, брудна. І у блакитний колір втручаються інші відтінки. Але з іншого боку це добре, інакше небо вийде як синька. Я не знаю, чи зможе Google перекласти слово синька. Моє покоління знає, що це таке. Ми використовували її, коли виварювали білизну і коли білили стіни. Починаю формувати цю білу пляму. Обабіч повільно описую її темнішими відтінками фарби, намагаюся створити довільну форму. Якщо спочатку здається, що виходить жорсткий край, це нічого страшного. Поверхня досить волога, і з часом вийде м'який перехід фарби від темного до світлого. Нічого особливого для цього не треба робити. Це акварель. Їй треба дати можливість працювати самій, потрібно набратися терпіння і не намагатися добиватися шедеврального результату одразу. Будь-яка художня робота пишеться покроково. Акварельні роботи зазвичай проходять 3 етапи. Перший етап – це коли на вологий папір наносять легкий шар фарби. Ця фарба чудово розтикається і так висихає. Це найлегший етап, і зазвичай це виходить у всіх. Другий етап – це бридкий етап. На поверхню наносяться плями, які згодом стануть тінню середнього тону. І це робити складно, тому що треба навчитися уявляти те, що ще не існує. На цьому етапі важливо не просто навчитися наносити акварель, на цьому етапі важливо навчитися розуміти, де розташовувати середній тон. І третій етап називають каліграфічним етапом. На цьому етапі тонким пензликом наносять деталі. І це також складний етап. Часто саме на цьому етапі псують роботи. Тому що характеристика ліній у деталях не відповідає настрою картини. Ці деталі часто малюють скованою рукою, немовби пишуть ручкою, і в результаті не виходять розслаблені лінії, втрачається легкість. Акварельна легкість – це найбільша сила картини. Те, що я називаю етапом, це не шар фарби. На кожному етапі ми можемо нанести кілька шарів фарби. Іноді нам потрібно наносити кілька барвистих шарів для того, щоб досягти бажаної глибини кольору,
або для того, щоб урізноманітнити абстрактні плями, які пізніше стануть чимось впізнаваним. Хвилі формуються при наближенні до берега, тому часто вода перед хвилею має теплі відтінки. Зазвичай це просвічується дно, можливо це пісок, можливо це каміння. У перший шар фарби, там де буде вода під хвилею, я вношу трохи теплого відтінку. Навіть не можу сказати, який саме це колір. Це просто пляма помаранчевого відтінку на моїй палітрі, що залишилася від минулої роботи. Після того, як я нанесла перший шар фарби на вологий папір, я все це висушила феном. І лише потім я приступаю до другого етапу. Нагадаю вам ще раз, що це за етап. Я починаю накладати різні абстрактні плями, і ці плями стануть середнім тоном. Можна сказати навіть підлогою тіней. Але зазвичай така термінологія вживається, коли ми малюємо тверді предмети. Коли ми малюємо воду, треба пам'ятати про прозорість. Як чудово збігається те, що вода прозора, і нам треба постаратися це показати в нашій роботі. Але й акварель теж прозорий матеріал, і нам треба зберегти цю прозорість фарби, коли ми зображаємо воду. Можна сказати, що це правило подвійній прозорості, існує тільки у акварелі. Що стосується цих абстрактних плям, на хвилі, що піднімається, вони являють собою тіні від піни, їх треба робити різноманітними за фарбою, сіро-блакитними відтінками, дуже легкими та прозорими, щоб не вийшло, що всередині хвилі, що розбивається, летять каміння. Хоча буває і таке. Напрям плям на воді показує рух води. Ці плями треба робити довшими у бік руху, інакше вийде як бавовна на воді. Для цього я використовую зелено-блакитні відтінки. Якщо вода блакитна і просвічується жовтий пісок, то візуально плями будуть більш зеленими. А це ті місця, де у першому шарі я додала теплий колір. Перший шар ще називають сонячним шаром. Це відтінки, які просвічуються там, де немає тіні. Саме там, де я припускаю буде тінь від формування хвилі і піни, я вводжу зеленуватий відтінок. Чесно кажучи, я не замислююся над розташуванням цих плям і їх формою. Там, де пензлик упав на папір, там і буде тінь. Але я свідомо розмиваю краї цих плям. Жорсткий край зазвичай створює відчуття стабільності і нерухомості. Розмитий край зазвичай показує рух та швидкість. Отже, якщо ми хочемо показати рухи води та швидкість хвилі, нам треба показати м'який край тіней. Це целюлозний папір, і він висихає дуже швидко. В акварелі це вважається недоліком. Переважно через те, що треба швидше малювати, немає часу на обмірковування та прийняття рішень. Тому художникам-початківцям складніше малювати акварелью на целюлозному папері. Але з практикою ви навчитеся використовувати властивості цього паперу у своїх інтересах. Те, що подобається мені в целюлозному папері, це те, що його не треба часто сушити феном. Поки я наносила різні плями з правого боку, все, що було намальовано зліва, вже висохло. І мені можна було сміливо приступати до каменів і скель. Коли я малюю мокрий камінь, я зазвичай використовую ультрамарин та палену умбру. Періодично я змінюю кількість умбри або ультрамарину на пензлику. Я хочу досягти такого результату, коли кожен мазок має інший відтінок в рамках цих двох фарб. Але ці мазки недостатньо відрізняються один від одного, щоб це впадало у очі.
Щоб показати освітлення на скелі, я додаю трошки зеленого зверху, а також на тих ділянках каміння, де я хочу показати присутність води і піни, я залишаю білі ділянки. А також хочу нагадати правило, про яке я часто говорила у моїх інших відео. І це правило про лінію зіткнення води та каміння. На камінні, на скелях, на піску, на будь-якому березі, якщо це не лід, проходитиме тонка темна лінія. Водою проходитиме тонка світла лінія. Іначе, а може проще кажучи, коли малюють аквареллю лінію зіткнення води та берега, часто у воді просто залишають тонку білу смугу паперу. Ну що ж, як ви бачите, це досить швидка робота. Я намагалася розповісти основні особливості як можна докладніше. Хочу вам сказати, що ніщо не замінить практику. Ніякі книги та жодне відео не навчать вас малювати акварелью краще, ніж ваші фарби, ваші пензлики, ваш час і ваше терпіння. Почніть із простого альбому для акварелі і задайте мету заповнити цей альбом акварельними роботами за 1 місяць. І не намагайтеся, щоб усі ці роботи були ідеальними. Малюйте, як виходить. Якщо малювати акварелью тривалий час, 1 рік, 2 роки, 3 роки, у вас почне виходити. Але до цього треба дійти. Потрібно намагатися і продовжувати малювати. Якщо ви хочете швидкого результату, це навряд чи вийде. Я гадаю, що краще почати з краєвидів, і не тому, що вони легші, а тому, що саме коли ми малюємо краєвиди, то простіше дати волю фантазії. Можна легко змінювати композицію, легко змінювати колір. На початку можна навіть не думати про техніку. Менше за відповідальність. Ось якщо ми почнемо малювати людей, портрети та перспективу, то тут уже потрібні знання. А ось ландшафтами ви можете заповнити свій альбом дуже швидко. Ще раз показую вам мої пензлики. Вони мені дуже сподобалися. На цьому я з вами прощатимуся. Сподіваюся, це відео було корисним. До побачення. Всього вам доброго і повертайтесь на мій канал.